Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний FM-трансмітер з будованим режимом Bluetooth від компанії Baseus, модель CCLH-01. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію його. Як завжди, багато документації, наліпки прикольні у Baseus, а також в комплекті. І сам ось такий FM-трансмітер. FM-трансмітер підключається як на 12, так і на 24 вольт. Повністю в пластиковому корпусі. Є роз'єм, не у багатьох зараз є роз'єми AUX. Два повноцінні USB роз'єми для підзарядки і прослуховування музики з USB носіїв. Також є роз'єм для підключення microSD-карт. Як я вже сказав, в даному трансмітері вбудований Bluetooth режим. Можна підключити будь-який мобільний пристрій і використовувати його як гучний зв'язок. Є вбудований мікрофон в даному трансмітері. Також через мобільний пристрій після підключення можна прослуховувати будь-яку музику на штатній акустиці в автомобілі. Працює дуже просто даний пристрій. Під'єднується він через FM-хвилю. Наприклад, виставляємо на трансмітері хвилю 91,5 FM. І точно таку хвилю виставляємо на автомобільній магнітолі. І вони в парі працюють і видають всю інформацію, яка надходить на FM-трансмітер. При купівлі на трансмітер обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.